Вже понад 7 років Євгенія мешкає у Шостці. Коли в 2014 році в її рідному антрациті Луганської області почались бойові дії, жінка вирішила, що треба рятувати себе і доньку. До переїзду готувались у перервах між обстрілами. У невелику валізу спакували документи, речі першої необхідності та одяг. Я заранее, так как у меня автомобиль, я заправила полный бак, потому что у нас начались перебои с бензином, и поэтому в момент, когда мы уже уезжали, это были активные боевые действия, и тогда уже вообще ничего не работало. То есть ни продуктовые магазины, вообще ничего не было, людей не было на улицах, шли только люди пешком з Луганська, з чемоданами, хто не мог уїхати на транспорті. Євгенія каже, тоді думала, що все закінчиться за декілька тижнів, тому й речей з собою брала небагато. Родичів за межами Луганщини у жінки не було. Тож по допомогу у пошуках притулку звернулась до волонтерів. В перерывах между боями я в интернете мониторила организации, которые помогают людям в такой ситуации. И я звонила Донбасс СОС, Крым СОС. Нас волонтеры, в принципе, вели все время волонтеры. Но ехать нам пришлось через Российскую Федерацию. Там пришлось тоже в лагерях нам где-то вот так вот перебиваться, пока мы на территорию Украины не попали. Здесь тоже мы попали сначала в Краснокутский в лагерь. А оттуда уже волонтери нас привели сюди. Щоб у разі надзвичайної ситуації не розгубитись і взяти з собою все необхідне, варто завчасно підготувати так звану тривожну валізу. Для цього найкраще підійде рюкзак об'ємом від 25 літрів. Це оптимальний варіант, особливо, якщо доведеться пересуватись пішки, каже Ігор Лакоза. Про спорядження для виживання він знає не з чуток, адже є військовослужбовцем батальйону територіальної оборони і очолює дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки «Патріот», де вчить молодь основам виживання. Перш за все, радить покласти до валізи запас води та їжі на 2 дні. Це, по-перше, потрібна бути вода, їжа довгострокова, тобто це якісь галети, сухарі там, мабуть, консерви. Ну, бажано це, щоб була тушенка, може якась каша якісь з м'ясом, тобто сухі супи, які брикетами там, так далі. Те, що може зберігатися довше. Ще одна важлива річ у валізі – аптечка. Її вміст кожен підлаштовує під себе. Однак туди обов'язково потрібно покласти бинт, вату, джгут, спиртові розчини, жарознижуючі та знеболюючі медикаменти. До тривожної валізи слід спакувати і важливі документи та їх копії, водійське посвідчення, паспорт та усе, що ідентифікує людину та доводить права на її майно. Завчасно варто попіклуватись і про готівку. Гроші і бажано, щоб вони були налом, не на кредитних картках, тому що все це може вийти з ладу і розрахування, якщо немає електрики, то гроші повинні бути. До тривожної валізи слід додати сигнальні пристрої – свисток або ліхтарик з батарейками. Знадобиться також ніж, сірники, довга мотузка та змінні джерела живлення для телефону. З предметів гігієни та одягу потрібно брати мінімум. Для зручності загальна вага такої екстреної валізи не повинна перевищувати 50 кілограмів. Олена Бакун, Володимир Користін, з Шостки спеціально для АТВ.